Закон про ринок електроенергії, підписаний президентом у червні 2017-го, розподіляє енергетичні компанії на три типи – генеруючі, транспортуючі і постачальні. На Сумщині створена нова компанія – «Енера Суми». Вона і є постачальником, який укладатиме договори зі споживачами, постачатиме електроенергію та контролюватиме розрахунки за неї. Ліцензія з постачання електричної енергії отримана «Енера Суми». Також дана організація стала членом оптового ринку електричної енергії. Зараз опрацьовуються заходи для більш комфортного переведення споживачів як споживачів «Енера Суми». І в найближчий час, напевно, це буде ближче до закінчення року, будуть надані споживачам і заяви приєднання, і інформація на рахунках про спожиту електричну енергію. Функції даної компанії – це постачання електричної енергії споживачам, робота з споживачами безпосередньо в напрямку оформлення договорів, розрахунків по договорах, консультації різноманітні. «Енера Суми» працюватиме в напрямках постачання електричної енергії за вільними цінами, тобто практично це переважно будуть споживачі енергоємки. Також це будуть постачання електричної енергії по універсальним послугам, це переважно споживачі малі непобутові і всі побутові споживачі. І також буде одна з послуг – це послуга «Останньої надії». Це споживачі, які не визначаться з постачальником електричної енергії, а в подальшому це споживачі, які отримуватимуть електричну енергію від інших постачальників і при певних умовах втратять цих постачальників, то вони автоматично будуть переходити до надавача послуг «Останньої надії». Специфікою надавання послуги постачальником «Останньої надії» є ще те, що ця послуга надається протягом визначеного періоду, тобто це 90 днів. Далі споживач повинен визначитися з постачальником, який буде йому постачати електричну енергію. Всі функції, які були попередні в Суми Обленерго, вони залишаються за компанією розподільчою, тобто це експлуатація електричних мереж. Як укласти договір із постачальником «Енера Суми»? Наприкінці року споживачі отримають разом із розрахунками за електроенергію заяви приєднання. Далі все просто. Підписання заяви приєднання є уже початком постачання електричної енергії, оформленням договору. Крім того, за бажанням споживача, якщо він не підписує дану заяву, сплата рахунку вже є погодженням його отримувати електричну енергію від постачальника «Енера Суми». Заяву, якщо підписує споживач, її необхідно направити до постачальника «Енера Суми». Для юридичних споживачів також все буде максимально спрощено в плані оформлення договорів. Будуть також направлені заяви приєднання, також направлена інформація, роздрукована в рахунках за спожиту електричну енергію. Крім того, з дотриманням всіх інших законодавчих актів, які існують в нашій державі, також оформлені будуть відповідні договори. Договір буде також публічний на постачання електричної енергії. Крім того, за бажанням споживача можна буде оформити договір і в паперовому вигляді. Якщо споживач матиме можливість і бажання ознайомитися з усіма затвердженими документами, які діють на сьогоднішній день, і також типовими договорами, які затверджені правилами роздрібного ринку, то споживач може зайти на сайт як ПАТ «Суми Обленерго», так і ТОВ «Енера Суми» і ознайомитися з цими документами. Все, що буде направлятися споживачам, це все є типовими додатками до діючих нормативних документів. Усі зручності, якими користуються клієнти «Суми Обленерго», будуть доступні клієнтам «Енера Суми». Діятиме кол-центр, онлайн-кабінет «Мій рахунок», можливість сплачувати за електроенергію через інтернет і кількома іншими зручними способами. При цьому турбуватися про зміну рахунків не треба. «Енера Суми» про все подбала. В рахунках буде відображено рахунок із спеціальним використанням «Енера Суми», відповідно, і вказані реквізити. Також буде звернення
постачальної компанії до пунктів приймання платежів стосовно зміни розрахунків. І, відповідно, кошти, які сплачуватиме споживач, вони надходитимуть постачальній компанії. Відповідно, і в розподільчій компанії також буде свої рахунки. І за послугу з розподілу, яка, в принципі, вказуватиметься в одному рахунку, але окремими позиціями, також надходитимуть кошти на відповідні рахунки. І практично буде в одному рахунку відображено дві позиції, які передбачатимуть оплату за спожиту електричну енергію і за надання послуг з розподілу. Як і на сьогодні, регуляторам стосовно встановлення тарифів на постачання електричної енергії залишається Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, так і на подальше дані тарифи встановлюватиме дана комісія. Сервісні центри теж залишаться, але будуть удосконалені для клієнтів. Для максимально якісного обслуговування кожного з клієнтів, незалежності юридичний це споживач чи побутовий, по Сумській області створюються центри обслуговування клієнтів. Дані центри передбачають собою можливість отримати кожному споживачу інформацію комплексну від оператора, який буде працювати в даному центрі. Тобто це буде одночасно можливо отримати інформацію по договору, стосовно тарифів, які на сьогоднішній день існують. Можливо, це будуть пільги, питання по пільгах або субсидіях. Енергопостачальна компанія і розподільча компанія зробить все для того, щоб споживачі не відчули даного переходу і було їм комфортно в отриманні послуг, як постачання, так і розподілу.